На даному каналі ви побачите тести металошукачів та виведення для них оптимальних налаштувань. Які металошукачі найбільш чутливі до дрібних цілей? Чи можна знайти класний пін за недорого? Який металошукач на яких ґрунтах краще? Одночастотні прилади і мультичастотні. У чому ж різниця? Їх випробування, виявлення їхніх можливостей та різницю поміж котушками. Під які цілі підійде краще той чи інший металодетектор? В якого прилада найменше пропусків? Який з металодетекторів краще підійде для ваших ґрунтів із збереженням стабільності та максимальної глибини? Самі стабільний прилад – це? Коли ви купуєте прилад, ви повинні розуміти всі ризики. Який металошукач самий простий? Не завжди потрібні самі глибокі прилади. Інколи більш важливо мати більш чіпкий прилад, якого менше пропусків. Технологія, де основна плата розміщена в котушках, це як на даних двох ось приладах, робить прилад більш швидким і з меншою кількістю пропусків. Вартує здоров'я, з вами був Борсук.